Наразі Україна готується до вступної кампанії. У нас є два основних пріоритети – це безпека. Ми повинні зробити все, щоб наші діти вступили в заклади освіти в безпечних умовах. І друге, щоб всі наші українські абітурієнти отримали можливість вступити до українських закладів освіти. Для цього було запроваджено спрощене ЗНО. Вже вся країна знає, що ми готуємо зараз до складання національного мультипредметного тесту. І щоб його скласти, потрібно приїхати в центри тестування. На жаль, на сьогодні в нас є тимчасово окуповані території, і з цих територій діти фізично не зможуть виїхати і потрапити до центрів тестування. Потрібно було знаходити якесь рішення для цих дітей, оскільки ми повинні надати можливість всім абітурієнтам вступити в заклади освіти, максимально зберегти наших дітей, максимально їх отримати їх офлайн чи дистанційно в українських закладах освіти. Тому було розроблено алгоритм, що діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і не можуть виїхати, будуть мати можливість вступати дистанційно на підставі усної співбесіди або творчого конкурсу. Далі виникло питання, що в нас на сьогодні є території, де ведуться активні бойові дії, які є небезпечними. Наприклад, ми з колегами відвідували Миколаїв декілька днів тому, зустрічалися з місцевою владою. Нам було очевидно, так, коли в нас іде нарада і летять ракети, очевидно зрозуміло, що, наприклад, в Миколаєві неможливо, це не окупована територія, але проводити там тестування є неможливим. Тобто принцип безпеки ми не зможемо дотримати, тому було прийнято рішення безпосередньо разом з Міністерством освіти, з Міністерством реінтеграції. Було прийнято рішення, що діти, які знаходяться ось в таких небезпечних зонах, вони теж будуть мати можливість вступати дистанційно, складаючи усну співбесіду чи творчий конкурс. Зараз багато є питань з приводу того, з яких конкретно територій діти повинні їхати, повинні складати тест, з яких ні. Це дуже важливе питання. Цей перелік міститься зараз на сайті Міністерства реінтеграції. Там є конкретний перелік територій, які віднесені до розряду особливо небезпечних. Ось з цих територій діти можуть не складати національне мультипредметний тест. Теж важлива інформація. Вчора вже було юстовано наказ Міністерства освіти, яким вносяться зміни в правила прийому до фахових коледжів. Цей наказ вже юстований, вже можна його почитати. Там є конкретний алгоритм, як вступати дистанційно до фахових коледжів. І сьогодні ми чекаємо юстування такого ж наказу по вступу до закладів вищої освіти. І кожен абітурієнт вже зможе відкрити цей наказ, почитати і зрозуміти конкретно, які території і які будуть правила вступу. Але ще хочу сказати, що ми робимо все для того, щоб кожен український абітурієнт мав можливість, де б він не знаходився, яка б не була територія тимчасово окупована, якщо це зона активних бойових дій, кожен на сьогодні має алгоритм, як вступити або до профтеху, або до фахового коледжу, або до закладу вищої освіти. Єдине, що потрібно, це інтернет. З цим теж є проблеми. Ми теж зараз працюємо над тим, як цю проблему вирішити. Але це єдине, що залишилось необхідне для того, щоб вступити. Мати доступ до інтернету, щоб надіслати заявку на вступ, подати документи. І друге, пройти цю співбесіду за допомогою інтернет-включення. Це можна, дозвольте уточнити, зробити за кордону для тих, хто перебуває зараз там? Так, за кордону ситуація, звичайно, набагато простіша. Хоча була проведена велика робота і Міністерством освіти, і ми всі над цим працювали для того, щоб наші посольства долучалися міністри освіти інших країн, уряди інших країн, для того, щоб при посольствах відкрити центри тестування, щоб діти, які знаходяться за кордоном, мали можливість прибути в ці центри і склати національний мультипредметний тест. На сьогодні 23 країни вже погодили свою участь, більше, здається, 75 міст відкриють двері своїх центрів для українських абітурієнтів для складання національного мультипредметного тесту. І далі ще йдуть переговори з іншими країнами, і інші країни зараз працюють над тим, щоб долучитися і дати можливість доступу. Тому там проблем немає, там безпека, там зараз безпечно можна готуватися, там зараз безпечно можна приїхати і в безпечних умовах скласти національний мультипредметний тест. В сьогоднішньому порядку денному також є один із законопроєктів, який стосується освітньої галузі. Про що він? Так, законопроект 7251, до речі, зараз ми будемо його голосувати. Сподіваюся, що всі фракції його підтримують. Це законопроект направлений на
регулювання трудових відносин відповідно до умов воєнного стану, тобто підстави припинення трудових договорів, коли, наприклад, знищена інфраструктура. В нас стаття 40 Кодексу законів про працю не містить такої підстави для звільнення працівників. Тобто це ті важливі моменти трудових відносин, які сьогодні є дуже актуальними в умовах війни. В тому числі там є норма про відпустку вчителів. Тобто на сьогодні в нас була прийнята, коли розпочалася війна, про те, що норма про те, що працівників, яких відпустка більше 24 календарних днів, а у науково-педагогічних працівників 56 днів, 7 скоротили до 24. З вчителями ми вважаємо, що так робити нелогічно, не потрібно. Їм насправді ось зараз робити нема чого другий місяць, да? Але потім, коли вони будуть мати можливість все-таки компенсовувати собі ці відпустки, ми заплатимо два рази. Тобто це для вчителів, ця норма, ви розумієте, що коли почалася війна, то швидко приймалися норми, приймалися швидкі рішення. Зараз ми бачимо там, де працює, де не працює, де є нелогічно. Ось зараз ми будемо виправляти цю ситуацію, тому чекаю зараз підтримку залу цього законопроекту для вчителів. Вчителі його чекають, сподіваюся, що підтримка буде.